Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Yetim. Čaká nás tu prispôsobený tréning v jednotke o inštrumentáli. Lekár. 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 Kapustu. Kapustu. Aktrisa. Herečka. Jiža. Jedlo. Vykladač i studenty. Učiteľ. Vykladač. A študenti. I. Студенти. Інженер. Інженер. Братом. Братом. Бутерброд. Сендвіч. Другом. Приятел. Це моя учителька. Тото є моя учителька. Це моя учителька. Шахи. Шах. Менеджер. Менеджер. Макарони. Цестовини. Ковбаса. Колбаса. Скільки коштують ці апельсини? Колко стоя. Скільки коштують Тіто помаранчі. Ці апельсини? Де моя картопля? Я їм картоплю. Де ж мої зем'яки? Я їм зем'яки. Не їж банани? Ви не їдете банани? Ви не їсте банани. Учитель і директор. Учитель а рядитель. Чиє помаранче су тото? Чиї? Це апельсини. Ти їси яблука, а вони не їдять яблука. Ти їш яблука. А вони не їдять яблука. Вельми хутне їдло. Дуже. Смачна їжа. Мій брат не голодний. Мій брат не є гладний. Я люблю капусту, але це не капуста. Мам рад капусту, але тото не є капуста. Дякую, я не голодна. Дякуєм, я не сум гладна. Перфектно.